Бога не вірили, а вірили у цмочище. От те є люте, є змії ще, дали цмоку, ще й оброку, що неділі по людині прийшла пора ще й до царя. Хоч сам ступай, хоч давай, стали музики грати, стали панну виряджати, посадили біля моря. Моли, панно, щиро Бога, тоді пана дуже злякала, стала щиро молить Бога, аж і ось летить сам цмочище. От те є люте, є змії ще. Його з рота огонь пашет, в його з очей іскри скачуть, де йозався святий Юрій. На білому на коні з копією в руці вдарив цмока по мішока, забив цмока на віки, що за це ти хочеш, Юрій? Може, хочеш срібла злата, може, хочеш розписання по всім світу розсилання, щоб читали та співали, Георгія святкували. Я не хочу срібла злата, а я хочу розписання по всім світу розсилання, щоб читали та співали, Георгія святкували.